Проросійські найманці не припиняють обстріли наших позицій в зоні проведення антитерористичної операції. Опитне, Піски, Луганське, Новгородське, Зайцеве, Мар'їнка неподалік саме цих населених пунктів ворог вів вогонь по наших укріпленнях. Найгарячіше було знову в районі Донецького аеропорту. Противник обстрілював українські позиції зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Близько 23-ї години проросійські бойовики вели вогонь по нашому опорному пункту неподалік Пісків з танку. Неспокійно було і в районі тимчасово окупованої Горлівки. Тут бойовики обстріляли наші позиції з різних видів зброї неподалік Новгородського та Зайцевого. Загалом, впродовж минулої доби противник 44 рази відкривав вогонь по українським позиціям.